Велика партія кисневих масок надійшла до лікарень Дніпра. Цей витратний матеріал вкрай необхідний для підтримки хворих на коронавірус. Аби задовольнити потребу дніпровських медзакладів, українська промислова компанія «Інтерпайп» передала 2000 кисневих масок до 5 лікарень міста. Сьогодні в Дніпрі лікується 1900 хворих на ковід. І хоча кількість інфікованих зменшилась у порівнянні з осінню, втім деякі з них потребують постійної кисневої підтримки. Цього разу допомогу від промислової компанії «Інтерпайп» отримали 4, 6, 11, 16 і 6 дитячі лікарні Дніпра, де рятують хворих на COVID-19. Несмотря на то, что общее количество больных с коронавирусной инфекцией уменьшается, в стационары города продолжают поступать больные с тяжелым течением пневмонии, с осложненными формами ковида, которые нуждаются в кислородотерапии. Поэтому компания «Интерпайп» приобрела очередную партию в количестве 2000 кислородных масок, которые являются расходным материалом для обеспечения больных кислородом. Уперше допомогу спрямували в міську дитячу клінічну лікарню номер 6, яка приймає маленьких пацієнтів з коронавірусом з більшості населених пунктів Дніпропетровщини. Під'єднується до кисневого концентратору і далі включається кисневий концентратор і під'єднується до дитинки. З квітня 2020 року в 6-й лікарні пройшли лікування 197 дітей з лабораторно підтвердженим COVID-19 і 467 хворих пневмонією. Якщо наші органи та клітини не отримують достатню кількість кисню, все у нас починає давати збій і страждати. Тому саме киснева терапія є дуже важливою в лікуванні дихальної недостатності. Киснева маска дозволяє дуже комфортно доставити кисень від точки подачі кисню до саме пацієнта. Ця допомога – друга частина великої партії, яку «Інтерпайп» закупив в Китаї і передав до лікарень Дніпра та області. Усього із кінця минулого року компанія направила до медзакладів 4 тисячі кисневих масок на суму близько 1 мільйона гривень. Дуже добре, що в нас в місті, в країні є такі компанії, які соціально орієнтовані, розуміють, що це серйозна проблема, це серйозне навантаження на бюджет, тому така допомога для нас вкрай важлива. З початку пандемії «Інтерпайп» разом з фондами Олени і Віктора Пінчуків, а також інвестиційно-консалтинговою групою «ІСТВАН» спрямував на боротьбу з коронавірусом на національному та регіональному рівнях більш як 10 мільйонів доларів. У Дніпропетровській області допомогу отримали понад 20 медичних установ. Олена Городицька, Андрій Чабаненко, новини 11 каналу.